Я виклав септик із відсівоцементних блоків ще минулого року і тільки недавно закопав трубу, на якій висоті над трубою можна робити перекриття. Думаю, над септиком зробити або клумбу, або душ чи баню. Це Фредді не пов'язані речі. Тому що труба, вона закладається згідно норматива. В нас є промерзання, глибина промерзання, і труба каналізації дозволяється прокладати на 30 см вище, ніж глибина промерзання. Тобто труба проходить ось тут. Глибина промерзання, вона різна. Вона від того, в яких в температурній поясі ви знаходитесь в Україні, а також які у вас грунти. Але якщо це 1,20 м, то ось це виходить у вас десь 90 см виходить ця труба. І ось вона заходить у вас септик. І ось це перекриття, ось тут ставиться тройник, над тройником повинно бути хоча б там сантиметрів ще 15 розстояння для того, щоб повітря заходило. Ось сам тройник там десь сантиметрів так 10, тобто десь 25, ну так, щоб напевно 30 сантиметрів, господі, 30 сантиметрів вам треба над трубою, щоб було мінімум 30. Плюс товщина перекриття десь 120-150, беремо так 150 і ми виходимо 300, 150, 450 і у вас залишається до верху ґрунту 450 мм. І для того, щоб можна було це все обслуговувати, треба робити бетонний підйом, знову плита і лежить люк. Ось і от в цьому місці ні чорта рости не буде. Воно, трава буде пересихати, все буде пересихати, що б ви не робили. Ось в мене так зроблено, і там ця трава, вона постійно підсихає. Тобто їй недостатньо, там сам люк вже має ще висоту таку невелику. Так, і от цього, оцієї відстані недостатньо для трави, щоб вона нормально росла. От мох росте, а трава там не дуже росте. Зрозуміло. Ось тут так достатньо для того, щоб кущі посадити можна, якісь там з неглибокими коріннями, а дерева ні, не можна. Ну, душ так, душ можна зробити, але все ж таки ви пам'ятаєте, що метан може тут виділятися. Ось і потрапляти в приміщення зверху, тому зазвичай над септиками ніхто ніякі приміщення не будує, щоб люди не потравилися. Просто із-за цього. Ну і потім його ж треба викачувати, дивитися, чистити, ну і так далі, тому подібне. Тому, не знаю, мені здається, що це не дуже гарне рішення, там, будувати якийсь душ над ним, щоб там вонь була.